А що якби найсвітліше, найсильніше почуття, яке ми взагалі називаємо любов'ю до своєї сім'ї чи партнерів, насправді взагалі не було любов'ю? Ого, починаємо одразу з головного. Так, бо сьогоднішній розбір фокусується на дуже незвичному матеріалі. Уяви, що ця так звана любов виступає лише такою хитро замаскованою руйнівною формою глибокого еволюційного егоїзму. Угу. І цей матеріал дійсно бере наш найсвятіший емоційний концепт, буквально кладе його під мікроскоп і доходить висновку, що наше розуміння стосунків, воно просто знищує інтелектуальний потенціал людства. Точно. Тобто це абсолютно не та класична інтелектуальна прогулянка знайомими стежками, де можна очікувати легких роздумів про людську природу зі щасливим фіналом. Це ніби, ніби всі очікували почути легку романтичну комедію, а натомість опинилися на хардкорній науково-фантастичній лекції про виживання. Я б навіть сказала лекції про виживання нашого виду. Бо джерело, яке ми сьогодні аналізуємо, це такий своєрідний маніфест. І воно розглядає майже все, що ми знаємо про власні емоції, як фундаментальну системну помилку. Угу. І наша місія сьогодні – це така собі інтелектуальна хірургія. Нам потрібно дуже обережно відокремити різкі, іноді навіть шокуючі метафори автора від тих глибинних філософських ідей, які він намагається донести. Отже, давайте розберемо це. Почнемо з самісінького фундаменту, з цього тотального руйнування класичної ілюзії кохання. Бо щоб осягнути логіку тексту далі, нам треба чітко усвідомити, від чого саме він вимагає відмовитися. Власне так. У джерелі дуже безапеляційно стверджується, що сучасна любов до партнера чи родини – це найчастіше просто біологічний трайбалізм. Тобто турбота виключно про власну генетичну лінію. Саме так, турбота про своїх. І текст пропонує поглянути на це через таку, дуже незручну призму. От давай розглянемо приклад злодія, який краде заради того, щоб прогодувати свою дружину чи дітей. У власній системі координат цей чоловік відчуває себе справжнім героєм. Звісно, він керується нібито шляхетними мотивами, він виправдовує свої злочини саме любов'ю. Але об'єктивна реальність така, що його дії демонструють абсолютну крижану байдужість до чужого горя. Угу. Типу, його так звана любов закінчується рівно за порогом його власного дому. Точно. А за цим порогом він вже готовий руйнувати життя інших людей. Слухай, у матеріалі також є неймовірно влучне спостереження про кримінальну мораль. От злочинці, вони ж часто мають справжній культ матері. Вони можуть свято шанувати власних матерів, навіть готові за них віддати життя. Є таке. Але парадокс у тому, що ці ж самі люди потім вийдуть на вулицю і без жодних моральних вагань пограбують або скривдять чиюсь чужу матір. Ця подвійна мораль, вона дуже яскраво підсвічує суть аргументу. Така любов є вибірковою. І, по суті, несе величезну загрозу для соціуму. І якщо ми підключимо це до ширшої картини, то стає зрозуміло, чому автор вважає отаку викривлену любов першопричиною насильства та війн. Тому що захист своїх будь-якою ціною автоматично означає агресію до чужих. Абсолютно. Подумай сама. Подумай, наскільки рідко люди йдуть на смерть заради абстрактних ідей пізнання. Важко ж знайти армію, яка піде воювати заради розгадки таємниці темної матерії. Так, або за квантову гравітацію ніхто в окопи не піде. Отож. Але заради ілюзії кохання, заради захисту своєї умовної зграї, люди готові вбивати мільйонами. Але чекай, дозволь мені тут виступити таким собі адвокатом диявола. Хіба турбота про власне потомство, захист своєї території – це не базовий біологічний інстинкт виживання? З точки зору біології – так. Це ж еволюційний механізм, який взагалі дозволив нашому виду дожити до сьогодні. Звучить так, ніби текст вимагає від нас просто взяти і відключити свою біологію. Це ж, як намагатися переписати базовий код операційної системи людини, хіба ні? Так і є. І автор фактично стверджує, що цей базовий код вже безнадійно застаріл. Те, що дозволяло нам вижити в печерах, зараз нас стримує. Тобто залишатися в полоні цих інстинктів – це погано? Він каже, що назвати це високим словом «любов» – це ознака нерозвиленого розуму. Коли ми шукаємо цих емоційних милиць, ми доходимо до абсурду. У тексті детально розглядаються сучасні, симулятори почуттів. От так, від найдавніших форм типу проституції чи ескорту, де йде пряма купівля імітації близькості, до абсолютно нових трендів. Ага.
Нейромережі. Так, нейромережі, штучний інтелект, усі ці віртуальні партнери. Людина, яка взаємодіє з таким ботом, вона ж чудово усвідомлює, що всередині цієї програми немає душі. Це просто математична модель. Але самої імітації любовної поведінки вже стає достатньо. Це працює як таке потужне емоційне знеболювальне. Воно відрізає людину від необхідності взагалі стикатися з реальною складністю світу. Тоді виникає логічне запитання. Якщо біологія і вся ця емоційна прив'язаність – це не любов, то що ж тоді є справжнім почуттям у розумінні цього маніфесту? А от тут дуже цікаво. Автор звертається до етимології, зокрема до давньослов'янського коріння слова «любов». Він розшифровує його як «люди божественне відають», тобто знають, глибоко розуміють. Ого! Тобто справжня любов не має нічого спільного з тим, щоб просто мило триматися за руки. Взагалі нічого спільного з гормональним сплеском. Відповідно до цієї парадигми, справжня любов – це колосальна інтелектуальна робота, це здатність побачити в іншій людині іскру творчої енергії, побачити її духовний потенціал. І безкомпромісно вимагати його розвитку. Там у тексті є просто феноменальна аналогія із сонцем. О, так, розкажи про неї. Автор порівнює наше класичне людське сприйняття любові з тим, як ми сприймаємо сонце, коли лежимо на пляжі. Ми відчуваємо це приємне тепло на шкірі і кажемо «Ой, я так люблю сонце». Але це дуже поверхове, суто споживацьке відчуття. Саме так. А справжнє пізнання сонця – це вивчення процесів термоядерного синтезу в його ядрі. Це розуміння електромагнітних бур, спектральний аналіз. Оце холодне, глибоке наукове розуміння суті – це і є істинна любов у філософському сенсі цього тексту. І саме тому джерело піддає такій просто нищівній критиці сучасні методи виховання. Бо з самого дитинства нам нав'язують цей спрощений образ сонячного тепла. Угу. Якщо любиш маму, поділися іграшкою. Точно. Дорослі постійно використовують любов як інструмент примітивної маніпуляції. І це формує в дитини розуміння любові як якогось магічного бартеру, універсальної чарівної палички. У суспільстві прям вкорінюється думка, що любов – це панацея від усього. Типу, все хороше робиться від любові, а все погане від її нестачі. Так, у тексті навіть згадується цей абсурдний аргумент, що різним історичним диктаторам просто, цитую, «не вистачило любові в дитинстві». Це ж повністю позбавляє людину необхідності критично мислити. Типу, навіщо аналізувати складні економічні чи політичні причини трагедії, якщо можна просто сказати, що когось мало обіймали? 100%. Але слухай, повертаючись до нашої аналогії з термоядерним синтезом, а ось тут стає справді цікаво. Тобто, згідно з текстом, щоб дійсно любити, ми маємо буквально вивчати анатомію цього явища, як фізики вивчають зірки. Ну, виходить, що так. Але чи не перетворює такий холодний, суто аналітичний підхід людські стосунки на якийсь бездушний лабораторний експеримент? Знаєш, це дуже правильне питання. Проблема в тому, що ми звикли протиставляти раціональність і почуття, але текст наполягає, що сліпота нікого не робить щасливим надовго. От уяви пацієнта, який раціонально розуміє анатомію своєї хвороби. У нього є шанс на одужання. А той, хто відмовляється дивитися на аналізи і живе в ілюзії блаженства, він просто загине. Саме так. Тому відмова від цього холодного аналізу, від інтелектуального пізнання природи речей – це фактично добровільний вибір на користь деградації. І ця деградація найпомітніша не лише у високих філософських матеріях, а й у нашому повсякденні. Отак. Перехід від високих матерій до повсякденних звичок у цьому матеріалі просто безжальний. Джерело ж не залишає каменя на камені від ідеї розваг. Угу. Там є порівняння, яке дуже сильно врізається в пам'ять. Про алкоголь і материнську плату. Так. Свідоме вживання алкоголю задля розслаблення там прирівнюється до того, щоб взяти важкий молоток і почати просто трошити материнську плату власного комп'ютера. Жорстко. З точки зору автора, людський мозок – це ж найдосконаліший інструмент пізнання у відомому всесвіті. Він еволюціонував мільйони років. І коли людина купує алкоголь, вона ж свідомо отруює свої нейрони, руйнує синаптичні зв'язки і при цьому ще й виправдовує це любов'ю до себе. Типу, я важко працював, я маю право розслабитися. А для автора це звучить як повний абсурд.
Це як сказати, я заробив гроші, тому купив кислоту, щоб вилити її на свій жорсткий диск. Слухай, і це ж стосується не лише алкоголю. Комп'ютерні ігри там отримують такий самий вирок. Отак, іграм теж дісталося. Ми маємо вдома машини з колосальними обчислювальними потужностями. І замість того, щоб моделювати складні фізичні процеси чи якісь там хімічні реакції, люди витрачають ці потужності на те, щоб годинами вирощувати віртуальну моркву. Або бігати по вигаданих локаціях і стріляти в піксельних зомбі. Так, але тут я маю серйозно заперечити. Будь-хто, хто слухає це після 10-годинної важкої робочої зміни і просто хоче подивитися серіал чи пограти в гру, скаже: цей автор просто знущається. Хіба нашій психіці не потрібне елементарне розвантаження? Я розумію цю реакцію. Але автор відповів би, що сама концепція такого відпочинку хибна. Він вважає, що справжній відпочинок для інтелекту – це просто зміна об'єкту пізнання. Тобто не відключення мозку, а перемикання? Саме так. Емоційне вигорання, про яке всі зараз говорять, походить не від перенапруження мозку, а від рутини, безглуздості виконуваної роботи. Від відсутності еволюційного сенсу. Якщо людина навіть під час монотонної фізичної праці обдумує якісь нові алгоритми чи вивчає мови, її мозок розвивається. Так. А от так зване розвантаження за допомогою серіалів чи алкоголю – це не відпочинок. Це анестезія. Вона лише приховує симптоми того, що людина марнує своє життя. І цей максималізм поширюється навіть на фізичну близькість. У тексті ж згадуються Ісаак Ньютон, Нікола Тесла, Іммануїл Кант. Так, видатні постаті, які свідомо відмовлялися від фізичних стосунків, зберігали целібат, щоб конвертувати всю життєву енергію в чистий інтелектуальний потенціал. Джерело навіть називає фізичний контакт без глибокого інтелектуального резонансу просто порожнім механічним тертям. Ідеальний партнер тут – це не якийсь романтичний образ, а радше науковий співробітник. Інтелектуальний штурман, так би мовити. І ось ця втрата потенціалу, це масове прагнення до анестезії та дешевого дофаміну, воно ж має колосальні наслідки на глобальному рівні. Це підводить нас до парадоксу технологій, правильно? Еволюція машин на тлі стагнації людського розуму. Саме так. Ось де починається справжня критика сучасності. Автор пропонує порівняти умови. От згадай Піфагора. Він робив свої фундаментальні математичні відкриття, буквально видряпуючи їх на пергаменті. При тьмяному світлі з шаленими зусиллями? Так, кожне слово вимагало фізичних зусиль. А сьогодні ми маємо системи перетворення голосу в текст, штучний інтелект, який редагує томи за секунди, смартфони з доступом до всіх бібліотек світу. З таким інструментарієм ми мали б робити проривні відкриття космічного масштабу ледь не щодня. Але де вони? А замість проривів ми маємо маркетингові ілюзії. Текст дуже жорстко критикує сучасні технологічні корпорації. Вони щороку з помпою презентують нові смартфони чи процесори, які відрізняються хіба що, розташуванням камери. Або додають ще 1 мегапіксель чи пару відсотків енергоефективності. І видають це за революцію. Це не наука. Це штучне стимулювання споживацького попиту. Ринок вимагає гарантованого стабільного прибутку, а не якихось ризикованих фундаментальних досліджень. Ринок, за словами автора, став просто надгробною плитою для справжніх інновацій. Слухай, там же ще згадується Костянтин Ціолковський, який генерував ідеї космічних польотів понад століття тому. І це без жодної електроніки. І Менделєєв. Щодо періодичної таблиці Менделеєва, текст пропонує взагалі абсолютно незвичайний погляд на неї. Вона розглядається не просто як нудний хімічний довідник. А як глибока матриця реальності. Так? Система з 64 кодонами. Що взагалі означає ця концепція і як вона пояснює стагнацію науки? Тут ми глибоко занурюємося в ту саму філософію пізнання божественного. Автор дивиться на Всесвіт як на структуру, що піддається обчисленню. І число 64 тут зовсім не випадкове. Угу. У генетиці ми маємо 64 кодони ДНК. А в давньокитайській книзі змін – 64 гексаграми. І текст припускає, що таблиця Менделеєва – це ще одне відображення цього базового коду реальності. І отут автор пропонує надзвичайно амбітну ідею. Об'єднати 64 потужні мобільні процесори у єдиний кластерний суперкомп'ютер? Так.
І це не просто якийсь IT-проект для збільшення швидкості. Це архітектурна спроба відтворити в залізі оцю саму матрицю з 64 елементів. Тобто це спроба створити інструмент, який би структурно відповідав базовому коду Всесвіту, щоб моделювати фізику на субатомарному рівні. Це ж поєднання глибокої нумерології, сакральної геометрії та квантової фізики. Саме так. Але уяви, що з такою ідеєю, яка вимагає шалених ресурсів і несе величезні ризики, хтось приходить до сучасних інвесторів. Що йому відповідають? Це надто складно, незрозуміло, як монетизувати. Давай краще зробимо ще одну соцмережу. Або додамо ще 1 мегапіксель у камеру для селфі, бо це гарантовано куплять. Тому сучасна наука, за словами автора, займається лише паразитизмом на старих відкриттях. Покращують мікроелектроніку, але не створюють нових парадигм. Навіть роботи сучасних видатних фізиків автор розглядає лише як систематизацію вже відомого. Геніально. Але все ж таки систематизацію. Тож, що все це означає для нас? Якщо ми маємо таку картину на мікрорівні, люди відмовляються від складного пізнання заради дешевого дофаміну. А наука відмовляється від проривів заради безпечного прибутку. То логічно очікувати, що це отруїть і весь соціум на макрорівні. Коли істина не має значення у стосунках, вона перестає мати значення і в державотворенні. Безперечно, відмова від інтелектуального розвитку формує надзвичайно токсичне середовище. І тут текст використовує геополітичні конфлікти як таку собі ілюстрацію цієї масштабованої деградації. Так, у матеріалі є дуже гострий перехід. Розглядаючи об'єктивну історію, автор порівнює фундаментальну історіографію, як праці Михайла Грушевського, З шовіністичними, викривленими наративами показуються, як масові ілюзії та імперські міфи буквально руйнують цілі нації. Але важливо нагадати, що ми зараз просто аналізуємо те, як автор тексту використовує ці події для ілюстрації своєї філософії. Звісно. Більше того, у матеріалі аналізується відома політична цитата про «терпи, моя красавиця» щодо України. З точки зору автора, це ж не просто невдалий жарт. Це апогей патологічного, агресивного розуміння любові на рівні цілої держави. Це та сама деструктивна ідея «б'є, значить любить», яка виправдовує насильство у сім'ї, тільки масштабована до розмірів геополітичного вторгнення. Коли суспільство толерує таку підміну понять удома, воно автоматично отримує тиранію назовні. І ця підміна понять, вона ж пронизує всі соціальні ролі. Текст дуже різко критикує сучасну систему стосунків статій. Наприклад, наводиться так званий культ Байгужина. Це ті тренінги, де жінок відкрито вчать маніпулювати чоловіками. Так, вчать паразитувати на їхніх інстинктах заради матеріальних благ, подарунків, грошей. А найстрашніше, що чоловіки покірно приймають ці транзакційні правила гри. Замість того, щоб шукати рівного інтелектуального партнера, вони погоджуються просто купувати імітацію почуттів. І обидві сторони в такій системі глибоко деградують. Слухай, ця ж безвідповідальність переноситься і на освіту. У тексті звучить справжній відчай щодо сучасних шкіл. Ми ж нібито створили ідеальні умови. Навчання безкоштовне, курсують шкільні автобуси. Дітей оберігають від найменшого стресу, фізичні покарання давно скасовані. Але результату немає. Діти категорично не хочуть вчитися. Там є класна фраза, що сучасний вчитель змушений перетворюватися на якогось гіперактивного клоуна-аніматора. Точно. Він має буквально стрибати перед класом, щоб хоч на хвилину вирвати увагу розпещеної дитини. Бо дофамінова система цієї дитини вже повністю спалена нескінченними короткими відео з інтернету. Але ж виникає логічне запитання, а навіщо дитині взагалі напружуватися? Якщо суспільство споживання з кожного екрана транслює, що головна мета життя – це особистий комфорт і розваги. То вивчення складних алгоритмів чи якихось там філософських концепцій виглядає як просто непотрібне знущання над собою. Жага до пізнання вбивається самою системою цінностей. Тож, зводячи всі ці неймовірно складні, провокативні і часом болючі ідеї до одного знаменника, ми бачимо, що автор намагається ніби потрясти нас за плечі. Він кричить: подивіться, коли ви обираєте не думати, коли купуєте симулятор почуттів, ви шкодите не лише собі.
Ви будуєте світ, де стають можливими тиранія, культ грошей і зупинка еволюції. Тож як би ми підсумували головний меседж цього джерела? Головний меседж – це екзистенційний вибір. Людство стоїть на роздоріжжі. Перший варіант – це залишитися в цій теплій, комфортній, споживацькій матриці. Це той світ, де штучний інтелект навчається на нашому ж інформаційному смітті, щоб продавати нам ще більше сміття. Саме так. Автор порівнює цей стан із творчістю Ганса Рудольфа Хігера. Пам'ятаєш ці моторошні біомеханічні структури на його картинах, де органічне зливається з механічним? О, так. Це такий замкнений холодний цикл нескінченного споживання. Світ, який зациклився сам на собі і втратив шлях до зірок. Образ Хігера надзвичайно потужний. Від цієї метафори дійсно хочеться прокинутися. А альтернатива – це те, що можна назвати шляхом Прометея. Це постійне, некомфортне, виснажливе, іноді навіть болюче інтелектуальне вдосконалення. Свідома відмова від дешевого тимчасового задоволення заради глобального розвитку. І пошук істинної любові, яка полягає не в привласненні іншої людини, а у спільному розкритті творчого божественного потенціалу через пізнання реальності. Знаєш, на початку ми згадали, що цей матеріал – це хардкорна лекція про виживання. І от тепер, коли ми пройшли крізь усю цю архітектуру, від жорсткої анатомії родинного егоїзму до об'єднання 64 процесорів для субатомарних обчислень, цей ментальний кінозал виглядає зовсім інакше. Звична оптика зламана. 100%. Після такого повернутися у затишну ілюзію і просто радіти сонячним променям, ігноруючи термоядерний синтез, вже якось не виходить. У цьому і полягає цінність таких радикальних текстів. Вони не вимагають, щоб з ними погоджувалися в кожному слові. Їхня мета – просто вибити свідомість зі звичної колії. Змусити її працювати. І щоб остаточно закріпити цей ефект пробудження, що, якби починаючи от прямо з цієї хвилини, ми спробували оцінювати абсолютно кожну свою дію, кожну прочитану новину, кожен переглянутий серіал і розмову з близькою людиною крізь один єдиний, безжальний фільтр. Який саме? Чи робить це мене хоча б на міліметр розумнішим, чи це просто чергова комфортна ілюзія, яка краде мій час? Ого, це дуже сильне питання. Якщо на мить уявити суспільство, де найвищим, найчистішим проявом любові до іншого є не розкішний подарунок, а безапеляційна вимога ставати кращою, розумнішою версією себе, чи змогли б ми взагалі витримати життя у такому холодному, позбавленому ілюзій, але сліпучо яскравому світі? Є над чим подумати. До зустрічі у наступних розборах.